він запрацював, бачимо. Рухаємося в один із населених пунктів на Київщині. Українські військові йдуть звільняти цей населений пункт від російських військ, які зайшли в це село. Зрештою, ми перебуваємо на місці і спробуємо показати, як українські військові зачищають і звільняють село. Будемо займатися зачисткою одного із сіл, в якому зараз знаходяться орки з броньованою технікою. По даним розвідки, до батальйону. Гасити гадів за Маріуполь всіх. Під ноль. Множимо на ноль. Продовжую рухатися з українськими військовими у бік центру села, де вже виявили російських військових і зав'язався бій. Чуєте, стріляють. Продовжуйте наступ, закріпляйтеся на блокпосту. Ще раз повтори. Два останні. Дай плотный огонь!